Тож ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Дмитро Василець. І цієї години зі мною у студії політолог Оксана Білякова. Вітаю вас. Та народний депутат попередніх скликань, експерт з питань соціальної політики Андрій Павловський. Вітаю вас. Навзаєм і вітаю глядачів наших. І найближчим часом поговоримо про таке. Естонський мед та електровелосипед для Зеленського. Президент відвідав Таллін. Уряд екстрено погасить борги перед лікарями та вчителями. Долар падає, рекорд за останні 4 роки. Іменний електровелосипед та півлітри 100% естонського меду. Такі незвичні подарунки зробила президент Естонії Кесті Кальюлайт українському президентові Володимиру Зеленському. У відповідь він презентував вишиванку. Подарунками обмінялися після офіційної зустрічі глав держав в Таліні. Нагадую, сьогодні президент України Володимир Зеленський здійснив офіційний візит до Естонії. На зустрічі у Таліні глава держави подякував естонській колезі Керсті Кальюлайт за підтримку та допомогу нашій країні, за невизнання анексії Криму та реабілітацію українських військових. Під час спільного брифінгу президентів двох країн Володимир Зеленський прокоментував заяву бізнесмена Ігоря Коломойського про необхідність відмовитися від Заходу і йти на зближення з Росією. Мене підтримали 73%, і якщо серед них був пан Коломойський, я дуже радий, що нас стільки українців, які підтримали мене на виборах. Що стосується... Пан Коломойський не є президентом України, і він громадянин України, але більшість громадян України обрали європейську інтеграцію і курс на Євросоюз. Тому саме народ України обирає, куди нам піти. З Росією ми, у нас складна, дуже складна ситуація, ви її знаєте. Ми почали діалог, який буде розпочато, якщо чесно, упродовж нормандської зустрічі чотирьох лідерів. А нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. І, пані Оксана, у вас... Таке питання до вас буде. Як ви вважаєте, все ж таки така ситуація, коли в нас з країнами, які дуже негативно відносяться до Російської Федерації, там Естонія, Литва, Латвія, Польща, у нас якось так складається, що у нас дуже добре виходить налагоджувати стосунки саме з цими країнами. Такі от недипломатичні, я б сказав, навіть такі стосунки, це нормально? І чи в нас просто дипломатія будується з того, що хто проти Росії, хто негативно до Росії налаштований, то вони всі наші друзі? Я б сказала, що нема такої однозначності, наприклад, в тих же відносинах з Польщею, тому що попередній п'ятий президент і Інститут національної пам'яті під керівництвом, тепер вже сподіваємося наступного тижня, депутата пана В'ятровича, він там погіршив ситуацію з точки зору ексгумації на теренах України, пошуку цих жертв репресій, які є польськими громадянами, і Польща хотіла б їх собі повернути. Тому тут не можна казати. Тим більше, що теж є ситуації, все ж таки нас там, нас, українців, майже 3 мільйони в Польщі. Офіційно 1,5, а кажуть, що в 2 рази більше, так насправді. Забезпечують підйом польської економіки. Ну, власне. І ми весь час чомусь повертаємося назад і там роздираємо ці рани історичні, які були між нашими народами. Ми прекрасно розуміємо, що з сусідами, з якого боку кордону вони знаходились, завжди буває добра ситуація, а буває і погана ситуація. В історичному контексті це абсолютно зрозуміло. Але ж я вважаю, що якщо ми вже
хочемо все ж таки налагоджувати наші стосунки більше з західним світом, не обертаючись, як нам тепер уже всім роз'яснили, на Російську Федерацію, або обертаючись, гадати, ненадовго, потім одразу голову назад на Захід треба повернути. Ну тоді давайте все ж таки виходити з того, що інтереси наших громадян, які тепер живуть в країнах-сусідах, набагато важливіші, ніж то, що було між нами там в різні історичні епохи. І коли ну, президент Зеленський тепер, відвідуючи ці країни, пробує давати чесне президентське слово, що там попередня влада вас не розуміла в тих інших питаннях, а я кажу, що я все це виправлю і буде гаразд, ну, то виправити, мені здається, перш за все, треба ситуацію на кордоні, наприклад, українсько-польському. Давайте згадаємо про те, що Польща – це перший форпост Шенгену, який є з нами. Потім вже, якщо людина приїхала от в цю країну, чи, наприклад, там, в Словаччину, з якою у нас кордон, чи в Угорщину, з якою у нас кордон, чи в Румунію, вона тоді далі по Шенгену вже пересувається без жодних перевірок паспортів і так далі. Тому цей найбільш проблемний кордон – це Польща. І мені здається, що перш за все, коли ми говоримо про налагодження стосунків, то висока дипломатія, вона однозначно потрібна. Але і з низів теж треба було б почати. Треба було б зрозуміти, що з польської сторони, наприклад, є дуже багато і дуже гарні дороги розбудовані, під'їзди до цих наших пунктів перетину кордону. А з української сторони пункти, звісно, є. Ну, щоб до них доїхати, це ще треба бути, вибачте мені, на танку, чи ну, хоча б на якійсь там броньованій машині. Ну, тобто, щоб все ж таки уряд звертав більше уваги на проблеми простих людей, які кожен день стикаються ну, тому, з тими що, чи іншими перепонами. Тепер в Естонії ми розуміємо прекрасно, що в відсотковому співвідношенні там нема стільки українців, і тому не виникає такої кількості проблем. Там немає консул, наприклад, приходити виручати там наших громадян, якщо щось сталося. Тим більше наша консульська служба, вона дуже вибірково відноситься. Коли у звичного пересічного громадянина станеться проблема, то пояснюють родичам, що якщо б це, вибачте, був труп українського громадянина, то консульство має зайнятися трупом. А якщо він ще живий, то наймайте адвоката за свої гроші, займайтеся цим всім самі. А коли Мазура, наприклад, взяли в Польщі за наводкою, скажімо так, Росії, да, всі ці там пошукові операції відбуваються, там вже 19, виявляється, наших українських громадян затримано по російських запитах. Ну, то вийшли наші активісти під польське посольство, постояли, помахали. Польське посольство подивилося, ага, може бути проблема, і віддали Мазура нашому консулу, а потім Мазур повернувся в Україну. Тобто треба дивитися на ситуацію з точки зору того, що все, звісно, дуже гарно і цікаво, але кожну конкретну проблему треба вирішувати і не закривати очі на те, що відбувається тепер, весь час звертаючись до того, як було погано чи добре колись. Дякую, пане Андрію. Як ви вважаєте, тобто міг Зеленський якимось чином не так відреагувати на заяви Коломойського? Тобто, ну, гіпотетично навіть ми можемо уявити ситуацію, коли Зеленський погоджується з Коломойським і каже, так, дійсно, нам треба переоцінити свої відношення до західних країн і якимось чином подивитися у сторону Росії. Тобто ми ж розуміємо, що це ну, політичне самогубство в його кар'єрі тоді буде. Тобто, ну, як ставитися до таких заяв, коли пан Зеленський може і погоджується з Коломойським, але публічно сказати про це він апріорі не може? Я думаю, така емоційна заява сталася тому, що на слова Коломойського пан Зеленський так занадто чутливо і хворобливо реагує, тому що, ви ж пам'ятаєте, і під час виборів, і після казали, що він не самостійна фігура, що він є маріонеткою олігарха Коломойському, на телеканалі якого він працював, його 95-й квартал виходив і так далі. Я думаю, з цим пов'язана ця реакція. А чому нібито гарні відносини з тими країнами, у яких найгірше стосунки з Росією, ну тут може діє такий ще середньовічний принцип «ворог мого ворога – це мій друг». Я думаю, що може і не без цього. Тому найкраще приймають, поки є конфлікт України і Росії, там, де з Росією негарні стосунки, саме в тих країнах. Але зверніть увагу, який цікавий подарунок. Якось символічно вийшло, і нібито з натяком від
естонського президента подарували велосипед, да? Ми ж пам'ятаємо, що в серіалі відомому пан Голобородько, да? Таким чином, ви вважаєте, що це образа від естонського лідера? Він їздив на роботу на велосипеді. А от зараз подивився я там новини. У Зеленського кортеж не менше, якщо не більше, ніж у Порошенка чи Януковича. Тобто є різниця між кіношним персонажем, що їздить в офіс президента на велосипеді, і справжнім Зеленським президентом, якого там занадто великий кортеж супроводження, охорони і так інше. Я думаю, серіалу дуже багато різниць. Тобто зразу люди бачать різницю між кіно і реальним життям. Ну, я думаю, що ще побояться у відповідь запрошувати естонського президента до нас, то вони ж естонці ще й придумають, може, притягнуть сюди піаніно там, в якості подарунка. Да? Тобто ви вважаєте, що так буде естонський президент образив пана Зеленському? Не образив, але я думаю, що... Натякнув йому, все ж таки, на кортежі, може, і не варто їздити у себе може, в країні. Може, це якийсь і натяк. А тоді що таке мед в цих символічних подарунках? Давайте ще подумаємо, що треба помазати меду, що треба помазати меду, щоб було краще. Я думаю, щоб розібратися в цьому питанні, треба... Треба з'ясувати, дивився, чи президент Естонії серіал «Слуга народу». З язика зірвали, тому що, можливо, в Естонії теж дивились цей серіал 95-го кварталу «Слуга народу» і якраз звернули увагу на цей велосипед, тим більше, що кожна серія з такою заставочкою, де Голобородько їдин велосипеди починалась. Так, перш за все, перший варіант лого партії, там, де їде чувачок на велосипеді. І символіка партії «Слуги народу» починалась, що... Їде молода людина, схожа на Зеленського, з булавою на велосипеді. Я думаю, вони просто так, у них такий своєрідний модельний ряд. Північний гумор, вони це обіграли. Я думаю, з гумором подарували дякую, саме велосипед. Дякую, пане Андрію. Пане Оксана, все ж таки, як ви вважаєте, якщо ми подивимось, як президенти інших країн їздять до своїх сусідів, до своїх країн-партнерів, президент є такий лобіст інтересів економічних груп, економічно-промислових груп у своїх країнах. І найяскравий тобто, якщо... приклад – це Трамп, да? Який лобує інтереси дуже яскравий, і Путін, да? Які скрізь, як президент, якщо ми беремо. Так, і, тобто, якщо президент кудись їде, то на першу чергу це питання економічне і лобіювання українських інтересів, а конкретно українських економічних інтересів. Це пріоритет для, я думаю, що кожного президента. І такий візит, зазвичай, потрібен бути якийсь документ, там, економічні програми. Якщо їде туди президент, з ним їде ще представників декілька від там, середнього чи великого бізнесу України, щоб налагоджувати контакти та налагоджувати економічні зв'язки. Тобто, якщо ми подивимося, як Зеленський з'їздив до Естонії, яким чином ми можемо зробити висновок, що це дійсно вдала поїздка, що там якісь є економічні контакти, якщо там же воно ж повинно виражатися в певних конкретних цифрах, в контрактах, в доларах та євро. Якщо так оцінювати його візит, що ми маємо? Прозвучала конкретна цифра. Пан Зеленський, знову ж таки, нагадав, президент Зеленський нагадав президенту. То ві, як це, президент ші, як буде жінка президент? Це українська міністерка президентка. Ну, гарна сукня, до речі, дуже, жовтий колір тепер вже в моді. Він нагадав про 73%. Знаєте, мені це десь така от асоціація виникає з мужчиною за далеко за 50, який каже, от коли я був молодий, то у мене, ай-яй, як класно було, а тепер, ну, є як є. Тому що 73 вже немає, ми ж вже подивилися на ситуацію. Коли воно починає трохи так сповзати. Із тих 73 більшість була не особиста за Зеленського, а це був такий яскраво виражений протестне голосування. За кого завгодно, тільки не Порошенко. Ну, ні за кого завгодно. Так, давайте вже поспам'ятаємо, не хочу наступати на больний мозоль, але вперше у нас лідером була пані Юлія. Весь час вона лідирувала до моменту, як Зеленський оголосив 31 грудня. Так він оцей протестний електорат і перебрав. Я про це і хочу сказати. Він відтягнув на себе. Тим більше фактор
нового обличчя зіграв, і так там багато. Але я думаю, у другому турі голосували саме тому, що не хотіли, щоб Порошенко залишався. Але все ж таки, якщо ми повернемось до конкретики і конкретних цифр. Естонія – це невелика країна, правда же? Там невеликий, навіть якщо ринок збуту. Але з точки зору вашого запитання є логіка. Наприклад, приїжджали сюди чехи, був візит. Одразу в той же день чесько-український форум підприємців-бізнесменів. Поляки роблять польсько-український форум, коли приїздять там якісь видатні особи і так далі. А тут, ну, мені здається, що це був такий якийсь досить камерний візит. Він був, звісно, офіційним, але з іншого боку, ну, ну про що? Це ж не нормандський представник нормандської четвірки, президент Естонії, правда? Естонія ж це ж мікродержава в Європі. Я вас не кажу, це менше ніж Київ населення. Це половина Києва, півтора мільйона, а у нас три в Києві. Якщо вже сюди позлазилась ця Україна, то мабуть, що це вже одна третя. А може і чотири мільйони в Києві. Так що давайте будемо відверті до кінця. Мені здається, що це просто-напросто є якісь там в плані вже заплановані зустрічі, і вони проводяться. Але щоб наш виборець і наш глядач пам'ятав, що все це за його гроші. От поїхав сьогодні президент. Це туристичні поїздки президента, ознайомчі за рахунок державного. Швиняка пілочка схудла на якийсь там відсоток. Якщо ми подивимось там на Меркель, вона ж не робить яких таких візитів, просто щоб поспілкуватися. Тобто якісь потрібні економічні все ж такі інтереси. Які в нас можуть бути економічні інтереси? І чому, наприклад, Зеленський, з вашої точки зору, не обговорював там економічні питання? Ми ж розуміємо, що є українські компанії, які, ну, я думаю, що не відмовились би працювати на ринку Естонії та інших країн. Чому ми не бачимо, що президент є лобістом національних інтересів, а конкретно економічно-промислових груп? На конкретному прикладі. У нас є, наприклад, Мотор Січ, яка виготовляє двигуни для вертольотів. Важкий випадок. Важкий випадок, тому що коли їм перекрили кисень і сказали, що з Росії не можемо торгувати, бо у нас війна, вони почали шукати вихід на західні ринки, пробували через Польщу вийти зі своєю продукцією, потім щось там, якийсь пакет акцій китайцям намагалися продати чи навіть продали. Тепер вже кажуть про те, що американці купують Мотор Січ, або для того, щоб там, вибачте, всю цю територію адаптувати і зробити великий якийсь там центр розваг і торгівельно-промисловий якийсь. Давайте розберемося. Навіщо, щоб його закрити. Так, ну це логічно. Навіщо Мотор Січ американцям, якщо в них є світові потужні компанії, які виробляють двигуни? Тим паче двигуни – це унікальна промисловість і дуже важко десь, в принципі, почати навіть такі підприємства, не кажучи про те, щоб воно працювало та виробляло якісну продукцію. Це ж очевидно, і максимум, що вони зроблять, так це закриють підприємство, здадуть його на метал до Турції. А там не просто підприємство, там просто держава в державі. Це не градообразуючі, це областіобразуючі підприємства. Дитячі садки, школи, їдальні, готелі, все, що... У них же власні авіалінії є, у них же є можливість, вони своїми літаками, у нас навіть в Жулянах є спеціальна площадка, де прилітають літаки Мотор Січі. Тобто це держава в державі в повному сенсі цього слова. І ми пам'ятаємо, що пан Яценюк хотів це під Укроборонпром перетягнути і там намагався давити, але пан Богуслаєв не здався і залишився власником приватним. Це от приклад того, як коли нам перекрили ринки Росією, тому що така виникла ситуація геополітична, економіка почала від цього страждати. І коли через Польщу пробували виходити на західні ринки, там теж в Польщі своя ситуація. Там є декілька теж серйозних виробників гелікоптерів і запчастин до них. Але все ж таки двигуни вони скупують в Америці навіть, навіть не в Європі. Італійці їх скупили, американці знову ж таки. І тепер там виробляється отакусенька, малюсенька якась деталька, а фактично все підприємство отак от з величезного стає середнім або маленьким, тому що оцим закордонним, західним так званим інвесторам абсолютно невигідно, щоб тут вироблявся власний продукт, тим більше конкурентно здатний. І от на цьому такому абсолютно живому, мені здається, прикладі ми можемо побачити ситуацію, що б не виробляла Україна,
По-перше, має бути сертифікат якості. Для того, щоб це продавати на Західну Європу, там мають бути виконані всі стандарти. А ми розуміємо, що у нас зі стандартами ще поки що дуже по-різному. І насправді виявляється, що ми як були сировинною державою, і основним нашим продукцією, що ми продаємо за кордон, є сировина, так ми і залишаємося сировинною державою, у якої вже з дня на день заберуть, вибачте мені, ще й землю, на якій ця сировина фактично розташована. Тобто ми робимо, говоря по-русски, і вертольотна, і самолітна тематика, жорсткое піке. Як ми з цього будемо виходити, я, ну чесно кажу, я всього-навсього 15 років в політиці, тому в мене нема стільки досвіду, щоб розуміти. Я заздрю президенту Зеленському, прем'єру Гончаруку і голові Верховної Ради Розумкову, які, да, півроку, будучи в цій професії і, скажімо, в цій ситуації, вони вже бачать, як буде виглядати наша країна хоча б за рік, от цей самий день, там, 26 листопада. Скоріше, вони бачать і не кажуть, а якісь закордонні дяді підказують. Пане Андрій, як ви вважаєте, чому ми не бачимо конкретних дій з боку Зеленського щодо лобіювання інтересів саме українських промислових економічних груп? Ми ж бачимо дуже багато прикладів там, де необхідно це робити, і це конкретно і робочі місця, і доходи до бюджету, і податки. Але ми чомусь на практиці не бачимо цього. Є якісь візити, обмінялися вишиванками, велосипедами, медом. Ну що це? Ну, ми ж розуміємо, що ми не живемо там в 15-му сторіччі, тобто вже 21-ше. І лідери країн мислять навіть іншими категоріями. Чому саме в нас така ситуація складається, що ми досі якось не можемо дійти до цього? Але, що, до речі, Порошенко я теж не бачив, щоб там якась була діяльність щодо лобіювання інтересів. Ну, крім корпорації Рошен, так, вони продають свою продукцію реально по всьому світу, але інші промислові групи, які там важкою промисловістю займаються, там та ж Моторсіч, тобто ми не бачили якихось змін щодо цього ключового, я так розумію, питання? Ну, я думаю, що просто у людей нема розуміння, що це важливо, що це треба робити, в силу того, звідки вони прийшли, шоу-бізнесу, да, там інші критерії, закони працюють. Да. І зверніть увагу, що дійсно, я погоджуюсь, шановний колега, ми, як були, так і залишаємося сировинним придатком інших більш розвинутих країн. І нічого не робимо, щоб підвищити свій технологічний рівень. Взагалі про це мова не йде. От послухайте прем'єра, там, Мілованова, міністра економіки, про те, щоб підтримати власну промисловість, власну науку. Да? Взагалі і мови не йде, про це мовчать. Да? Про те, щоб запровадити якісь інновації, як роблять, щоб від сировинної моделі економіки переходити на інноваційну, як всі розвинуті країни зараз рухаються. Да? Про це мови не йде. І от якщо аналізувати ті законопроекти, які вони подають, так там взагалі цього нема. От складається враження, що ця публіка прийшла з одною метою, якомога швидше, якомога дешевше розпродати останні найбільш цінні активи, які залишились в Україні. Це та ж земля, це наші залишки стратегічних державних підприємств, це та ж наша газотранспортна система. Якщо ми всі цього позбавимося, то і Україна як держава взагалі буде, ну, тільки віртуально існувати. Не буде підвалів для розвитку. Дякую. У нас є дзвінок від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Я от що хотів сказати, ну, весь світ за риночні отношення, правильно? Правильно. Это. Сейчас жалуются, что экономически тиснуть на политику, политический интерес. Тоже багато жалоб на цього є. Так чого ж не організувати біржу, там, или як це продають? Виставляй свою продукцію, саме покупатель не вирішує ці проблеми. Не треба цих договорів, цих тисків, оце скиглення, шахермах і прочі ці
Дякую, питання ваше зрозуміло, пані Оксана. Як ви можете прокоментувати наше питання нашого телеглядача? Тобто, здається нашому телеглядачу, що дуже все просто, потрібно просто організувати якусь біржу, куди виставляти товари. Розкажіть, як насправді відбуваються ці процеси і чому необхідно лобіювання інтересів саме національного виробника? Почну з мого улюбленого жарту, але історичного. Коли зробили в шановному місті Одесі спеціальний зал, в якому тепер слухають музику, а попередньо, історичний факт, це було приміщення біржі. А приміщення біржі було характерно чим? Тим, що коли розмовляють два між собою підприємця, щоб там, хто стоїть поруч, нічого не чули. Тому звук таким чином зроблений в цьому приміщенні, що слухати там музику дуже важко, бо там абсолютно інше було призначення. Але якщо тепер, повертаючись вже до наших питань більш серйозно. Ще завжди люблю той приклад приводити, як історик за фахом мені це притаманно. За царських часів у нас існували біржі. У нас були зернові біржі, у нас були біржі промислові. І, наприклад, у нас на Подолі, тут абсолютно недалеко, є приміщення Адміралтейства. От Адміралтейство і біржа завжди знаходились більш-менш поруч у всіх майже тої царської Росії містах. Чому? Тому що тут недалеко водна артерія у нас Дніпро. На біржі були контрактовані всі ці договори. Ну, площа так і називається на Подолі. Абсолютно. Контрактова площа. Оце в екскурс в історію. Договори підписувалися. Одразу через якийсь час це грузилося на пароплави, баржі і так далі. І далі приливо по Дніпру, і адміралтейство займалося тим, що по Дніпру все це проходило. У нас, вибачте, тепер, крім баржі з Херсона імені нашого шановного попереднього прем'єра з кавунами, інші, взагалі, ніякі товари оцим нашим шляхом, цією водною артерією, не ходять. Да? Ми взагалі дійшли до того, що у нас ані залізниця не перевозить товарів нормально і достатньо, ані тим більше водним транспортом. У нас залишились тільки от ті направлення замість доріг, на яких їздять залишились фури. Важкі фури, які вбивають наші дороги. А в великих містах немає як об'їхати, тому що, не знаю, наприклад, мер Києва за 5 років не спромігся зробити окружну дорогу. Ну, це просто катастрофа. Ну, так, що і от на цих от контрактах, на цих от біржах взагалі можна було насправді привозити і виставляти всі свої товари. Там були і ф'ючерсні контракти, які тепер великі економісти вивчають довгими роками. Там були і контракти, які безпосередньо стосувалися вже того товару, що існує, і були ті контракти, які стосувалися там урожаю наступного року. Тобто все це історично, ну, було з дуже давніх часів. Просто то, що нашій країні невигідно цим займатися з точки зору, по-перше, той рівень корупції, який існує, це означає так. Все, що буде законтрактовано, воно вилопатає на вітру, і по дорогі його сидять миші. В кінці кінців закінчиться тим, що якісь товари про виробника, що афільований до влади, будуть єдині можливі на ринку, щоб їх можна було купити. Інші, так як Рушен робив в минулій каденції, будуть просто видавлені з ринка абсолютно. І фактично ми будемо таким чином мати монополію на ті чи інші товари, і ця монополія буде штучна. Не тому, що у нас єдиний в країні виробник, а тому, що просто-напросто всі інші викинуть. От як на тендерах перемагають. Приносять від одної і тої ж компанії три рази. Тобто немає державного підходу абсолютно. До проблеми. Договори з різними печатками, і потім вибирається той говір, який потрібен. Дякую, дякую. У нас є ще один дзвінок до нашої студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Перед вами изобретатель України. Так, я предлагаю вот эти все политические дрязги закончить. Нам нужна конкретика каждого действия, по каждому министерству. Надо их сократить на 50%, сделать круглые столы с участием изобретателей, которые будут конкретикой заниматься. Надо в своих вкладывать изобретателей, тогда из-за границы придут изобретатели вкладывать, инвестировать в страну. А когда бываешь на конференциях НАТО и других приглашают,
выступить, то там одна чушь идет. Далее 130 миллионов тысяч. Дякую. Сформулюйте, будь ласка, своє запитання, бо... Это все равно, что уборщица за год там получила. Дякую, зрозуміло. Пане Андрій, як ви можете прокоментувати, чому так не зробить уряд? Ну, ми бачимо, що останні роки у нас і наука, і винахідники, і раціоналізатори, вони в занедбаному стані. Їхній талант, їхні винаходи, вони практично нікому не потрібні. А так не повинно бути. Навпаки, це повинно тим, що, як от прем'єр любить казати, це повинно бути драйвером, який нас потягне вперед, да, в майбутнє. Але, на жаль, у уряду нема цього розуміння. В силу певних причин. Я думаю, тому що, от, на жаль, я не розумію кадрову політику пана Зеленського. Він фактично віддав всю виконавчу владу, в першу чергу уряд, ну, в оренду транснаціональним компаніям. От подивіться, хто зараз міністрами. Люди, які сиділи на грантах іноземних. А ми ж повинні розуміти, що в більшості випадків інтереси грантодавця не співпадають з національними інтересами України. Їм цікаво, щоб Україна перетворилась на такий вже остаточно сировинний придаток, бажано тільки аграрний, щоб тут взагалі не було ніякої промисловості, інтелектуальної діяльності, да? Щоб ми тільки поставляли сировину. От в такому плані їх Україна ще цікавить. А в тому, щоб Україна була розвинута, сильною, це повинно цікавити тільки українців. Ніхто в світі за нас цього не буде, так сказати, допомагати всього. Тому що ми повинні розуміти, що на світових ринках є конкуренція. Не тільки між фірмами, а й між державами. І там Україна, як конкурент, в якій ще залишились залишки аерокосмічних технологій, в інших галузях високих технологій, вона нікому не потрібна. І будуть штучно давити всі залишки найкращого, що тут залишилось в Україні. І подіємо, в тому числі, останньої влади, ми це бачимо. Ми не бачимо пріоритетів розвитку. Де державні замовлення на наші унікальні підприємства, як «Мотор Січ», «Південмаш», то що, я не розумію цього. Нам розповідають, що у нас війна. Добре, дайте «Мотор Січі» замовлення, щоб з державного бюджету викупляйте на бік силових структур, армії, поліції, ті ж гелікоптери. Да? А дивіться, що робиться. Ми віддали пів мільярда євро для Міністерства внутрішніх справ купили 500 французьких гелікоптерів. І це при тому, що у нас є «Мотор Січ», при тому, що у нас в Вінниці є ремонтні підприємства, саме вертольотні, які можуть збирати і виготовляти ці з моторами «Мотор Січі» свої сучасні українські вертольоти. Ну що це, як не шкідництво з боку нинішнього уряду? Вони навмисно вбивають все українське виробництво. Дякую, і йдемо далі. Сьогодні перед вильотом до Естонії глава держави Володимир Зеленський доручив уряду у найближчі 2 дні погасити заборгованість із зарплати перед лікарями і вчителями. Добрий ранок, Україна. Не для всіх він добрий. Ви знаєте, мені сьогодні надіслали дуже багато приватних повідомлень з приводу того, що в деяких регіонах України наші лікарі і вчителі не отримали заробітну плату, починаючи з вересня. Я розумію, що у нас новий уряд і дуже багато роботи, але це найважливіше і пріоритетне питання. Я дуже прошу, щоб уряд зібрався і вирішив позитивно, дуже швидко це питання. Вірю і надіюсь, що ви мене почули. У Кабінеті міністрів пообіцяли вже завтра погасити борги із зарплатами медикам і вчителям. Для цих виплат планують відвести майже 500 мільйонів гривень. Про те, як ситуація з боргами перед вчителями і лікарями, говоримо із нашими гостями. А глядачам, я нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пані Оксана, як можна розцінювати такі... Мабуть, ігри. Ну, тобто, в уряді що, не знали, що у них заборгованість по зарплатам перед вчителями і лікарями? Ну, що сталося? Такий формат спілкування, якийсь, знаєте, гарний поліцейський, поганий поліцейський, тобто Зеленський у ролі гарного, уряд у ролі поганого. Тобто, ну, що це за цирк?
В свое время у Аркадия Исааковича Райкина была прекрасная там, скетч, как теперь модно говорить. Там была великолепная фраза «Запустим дурочку». Це означає, що коли у тебе там в запиті написано, що потрібні колеса, а ти відповідаєш, що, вибачте, насоси цим разом ми вам не можемо продати, і отак весь час всі переписуються. Майже так відбувається, на жаль, і в теперішній ситуації. Це означає, або що у уряду є гроші, вони просто їх, що називається, попридержали, або оця от обіцяна сума буде десь отак вишкрябуватися, видергуватися з-під когось, з-під чогось, і тут залатається, а там прорве, як наші труби київські. Весь час так само відбувається. З точки зору науки, що каже шановний пан Андрій, наприклад, Польська академія наук, от у нас вона називається імені Патона, а у них там є теж така сама структура. От вона відкрила 7 років тому в Києві представництво Польської академії наук, яке займається тим, що запрошує за гроші польського уряду на українські заходи, типу семінари, типу круглі столи, конференції польських вчених, там докторів, професорів, академіків, які тут виступають перед українськими аудиторіями, передають досвід за якісь договори, потім в них виникають між вищими навчальними закладами. І взагалі польська наука має такий пріоритет, як розвиток фундаментальних досліджень. Тому що найбільший процент у нас в Україні все ще живих оцих от прикладних досліджень. Чому? Тому що якась фармацевтична компанія чи якийсь там концерн промисловий, вони дають власні комерційні, приватні гроші на те, щоб дослідити те чи інше питання, одразу його просто-напросто запустити в промисловість і використати. Фундаментальна наука, вона відрізняється тим, що люди сторіччями досліджують ті чи інші питання, потім ця проблема вирішується там через 2 покоління на третє. То, що казав шановний пан Дозвонювач. І треба розуміти, що на це гроші потрібні, бо якщо у нас немає грошей на от такі от фундаментальні дослідження, це означає, що у нас не то, що там завтрашнього дня немає, у нас вже вчорашнього дня не було, а як ми до сьогодні дожили, взагалі не зрозуміло, і як далі буде все це відбуватися, ми стоїмо на порозі зими. Там синоптики пишуть страшенний апокаліпсис, що це буде дуже холодна зима. Уже Алчевськ став іменем нарицательним. Да? Потім у нас була Сміла. Там їздив один з лідерів політичної сили до якоїсь конкретної бабушки, афільована, мабуть, бабушка, на зарплаті, як деякі кажуть. От. І весь час показували, як та бідна бабця сидить там в необігрітому приміщенні. Що тут далеко ходить? В Києві раз по раз виходять якісь мешканці мікрорайонів, проспект Побєди перекривали, тому що не отримали ані гарячі води, ані опалення. Тобто, до речі, недобра новина для киян. От з вчорашнього дня Київводоканал підвищив ціну на воду на 10%. Та взагалі, чергове, хоча Кличко обіцяв, що підвищень не буде. Вся комуналка дорожчає тепер приблизно на 35% от в цей самий період. Да? При тому, що йшли наші зелені нові і депутати, і президент, і уряд під гаслами того, що ми будемо зменшувати всі ці комунальні навантаження. Тільки... А тепер вони кажуть, ми жартували, а зменшувати не збираємось. Ну, і, власне, це ж не провина виборця в тому, що він, извините, як якась розовощокає дівчинка, кожен раз хоче влюбитися, да? А потім, звісно, все боліть. І кожен раз в нового і молодого. Абсолютно. Тобто тут вже просто логіка не спрацьовує. Люди втомлені. Люди весь час сподіваються на те, що люди, які прийдуть і стануть у керма держави, будуть насправді опікуватися їх проблемами. Тільки це мені нагадує той анекдот про, вибачте мені, білоруського президента, що білоруський народ буде жити плохо, але не довго. Так, по крайній мірі, людина, ну, чесно сказала, як відбувається ситуація. А у нас весь час от такі обіцяночки, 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 і потім посилання на те, що мене ж обрали 73%. І коли пан президент у своїй промові до президента Естонії каже слово «насправді», то всі психологи не дадуть мені зараз тут збрехати. Коли людина каже «насправді», це означає, що десь вона вже трохи там кривить душею і чекає підтримки, да, у свого опонента, співрозмовника. Дякую, пане Андрію. Як ви вважаєте, чому ми це ганебно бачимо таку ситуацію? Це професії і лікаря, і вчителя ті, що з одного боку дають освіту нашим дітям, а інші рятують життя
Взагалі всіх громадян і тримати їх без зарплати, ну це просто антигуман і не по-людськи. Але я пам'ятаю, що пан Зеленський особисто перед президентськими виборами, пам'ятаєте той резонанс і гучні заяви, що він обіцяв 4 тисячі доларів на місяць кожному вчителю. Але зараз, бачите, не те, що по 4 тисячі доларів. Проблема, щоб хоча б ту зарплату мізерну. 400 гривень, щоб підняли. Да, щоб декілька тисяч гривень виплатити вчителю в областях, в регіонах. А я пам'ятаю, що обіцянку, пам'ятаєте, коли Зеленського возили в Теслі на причепі по Києву, він з Теслою цією розмовляв перед парламентськими виборами. Що він тоді сказав? Що люди старше 70 років будуть звільнені від сплати комунальних послуг. І зверніться, пройшло півроку, новий бюджет затвердили на 20-й рік. Я там не знайшов ні копійки під цю обіцянку, щоб старшим людям звільнити їх від сплати комунальних. Тобто просто про це забули тихенько. А я думаю, владі і Зеленському про ці обіцянки треба нагадувати. Тим більше, що ми пам'ятаємо опитування, які провели всі соціологічні фірми. Я думаю, що це дійсно правда, тому що люди, перше, що вони очікували від нової влади, від Зеленського, що вони зроблять, що знизять тарифи. Але ми бачимо, навіть більше очікували, ніж вирішення проблем війни і миру. Да? Але ми бачимо, що це перше, головне, воно просто відсувається в сторону, роблять так, щоб про це очікування людей, про їх побажання забули, про обіцянки влади. А навпаки, збираються збільшувати тарифи і на газ, і на електрику, і на саме необхідне. Тим більше, зверніть увагу, що уряд Гончарука відмінив так звані спецзобов'язання Нафтогазу по ціні для теплоенерго і для населення. А що до чого це призведе? Що вони планують в наступному році ціну для газу, для промисловості, для населення вирівнити? Це призведе природним чином до чого? До підвищень. Дякую. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Так, так, чуємо вас. Вітаю. Посмотри, може не одягати на долю президента, коли відбувається в Естонії. Вот, и такое мнение, что он, чтобы сейчас быстренько покрыли эти все там зарплаты медикам и все остальное. Я что-то не пойму. Я за него не голосовал, но просто мне интересно. У вас что, президент, вообще не владеет ситуацией в стране? И в таком же решенном режиме будет. Вот там, как сказала женщина, что там по сути, там дырку толкают, там. Я сейчас понять не могу. А там общество каких-то барыхов с собой собрал. Дякуємо. Дякуємо. Питання зрозуміло, пані Оксано. Як ви вважаєте, тобто, ну, як так сталося? І от, в принципі, я теж погоджуюся з телеглядачем. Ну, наприклад, завтра Кабмін, мабуть, випадково, наприклад, пенсії не буде виплачувати. Зеленський тоді вийде з відеозвернення, скажіть, Кабмін, а ну пенсії виплачуйте. Кабмін такий, добре, і зразу на завтрашній день виплатить заборгованість з приводу пенсії. Якщо ми там, Кабмін науковцям затримує зарплатню, тоді Зеленський знов виступить і скаже, а ну виплачуйте, що ми гарантували. І виплатить Кабмін заборгованість. І так, можливо, до абсурду довести? Тобто, як так сталося? Сталося докладно так, як ми собі хотіли. Тому що це, що ми маємо на сьогоднішній день, це все завдячуючи нашим бюлетеням, то, що ми кидали до скриньок. Ми фактично обрали собі не президента, а царя, який за все в відповіді. Правильно? У нас же виходить так, що Верховна Рада – це вже не вищий законодавчий орган, а такий собі законодавчий відділ Офісу Президента. Уряд – це виконавчий відділ Офісу Президента. Суди – це судовий відділ Офісу Президента. Тому що Зеленський розставив скрізь своїх людей, яким особисто довіряє, значить він за них і відповідає за результати діяльності. Mm-hmm. За все в відповіді. Так, зрозуміло. Ну пані і Оксана, якщо повертаємося, знову ж таки, сьогодні у нас полонійний вечір такий, до прикладу Польщі. Право і справедливість, тільки що були вибори 13-го числа прошлого місяця в Польщі, вони вибрали знову таки дуже великим відсотком і мають переважну більшість в законодавчих органах.
І в цей момент ми питаємо, ну, умовно кажучи, політологи, які співпрацюють з польськими колегами, а чому ж така, от вже пішла тенденція, що другий раз перемагає та сама партія. А вони дуже-дуже цікаву річ зробили. Вони взяли ПДВ і абсолютно чітко скерували його до казни державної. Тобто вже нема такого, що воно там десь розтікається по якихось інших невідомо яких напрямках. І за рахунок того, що вони висвободили ці кошти, зробили програму 500+, 500 злотих за дитину кожний місяць. От народжує мати, і от може виявитися навіть так, що вона народжує 1, 2, 3, що називається, один по одному, і вона вже має 1500 злотих. Умножимо на 6,2 сьогодні такий курс. І вже можна навіть на роботу не швидко виходити, можна ще якийсь час тими дітьми зайнятися і приділити їм увагу. І тому, хто активно голосує не розумом, а серцем і, вибачте мені, своїм гаманцем. Перш за все, це матері, жінки, бабці, це люди, яким, ну, так, що називається, треба ростити дітей. Хоча в Польщі там більш відповідальний інститут батьківства, там, коли подають на кандидата в депутати, то не треба заповнювати заяву, що в тебе нема боргів по аліментам. Хоча заяви всі заповнювали, виявили, що одного з депутатів «Слуги народу» є борги по аліментах з 11-го, наскільки я пам'ятаю, 07-го 2019 року позов в суді. Тобто борги по аліментам були, людина заповнювала заяву, в якій писала «зуб даю, нема у мене боргів по аліментах». Тобто отут соціальна держава, вона проявляється от в таких от дуже цікавих речах. Ну, ви уявіть собі, що виявляється, що не ті, хто ходять на роботу і якісь блага продукують, і які виробляють додаткову вартість продукту, а ті, хто сидить вдома і вирощує дітей, ростить дітей, от ті, більш за все, є прихильниками влади. Це теж відповідальна робота перед суспільством. Абсолютно точно. Якщо б, наприклад, у нас була можливість в нашій країні запровадити отакий інститут для матерів, що виховують дітей, абсолютно немає там таких мать-одіночка, якихось оцих дурних визначень. Навіть якщо це нормальна заміжня жінка, в неї є чоловік, який працює, але вона займається майбутнім країни, вона виховує майбутніх громадян країни. І її треба підтримувати перш за все за будь-яку ціну. Оце, мені здається, дуже відповідальний підхід. У нас 7 мільйонів громадян втекли з України в пошуках кращої долі, тому що тут себе не змогли. Польщі, щоб це вже можна було теж отримувати по польських програмах. У нас же теж, я хотів би сказати, що в 2008 році, здається, за часів уряду Тимошенко запроваджували допомогу по народженні дитини. Спочатку тоді було 12 тисяч по тим грошам за першу дитину, 25 за другу і 100 тисяч за третю і наступну. Ну це був одноразовий платіж. Ну, це одноразовий зразу по народженні. Але зверніть увагу, що потім, вже скільки років пройшло, суму цю трохи збільшували, і от останній раз 48 тисяч гривень при народженні першої дитини. І ніхто не індексує нічого, і отак вона заморожена залишається. А можливо зробити соціальну країну, соціальні якісь стандарти, якщо в нас економіка і падає? Тобто, ви правильно кажете, ви знаєте, але якщо дивитися в корінь, в суть проблеми, то треба змінити пріоритети розвитку нашої країни, щоб ми відійшли нарешті від цієї ганебної сировинної моделі в більш сучасні моделі розвитку економіки, в більш технологічні, інакше не буде розвитку. Дякую. Нема розвитку, нема зростання економіки, нема де взяти гроші на ці ж соціальні програми. А де взяти? А до що поляків, чому перемогла Право і справедливість? Тому що вони свої обіцянки соціальні, в першу чергу, виконують. Абсолютно. Обіцяв перед виборами президент Анджей Дуда, те, що зараз у них, зменшити пенсійний вік. Став президентом, зменшив. І наплював і на міжнародний фонд, і на всі інші. Обіцяв, виконав. Зеленський обіцяв знижувати тарифи. Знижують. Що ти слухаєш там? Дякую. І йдемо далі. Американська валюта продовжує падіння. В обмінниках сьогодні 1 долар коштує менше 24 гривень. Це рекордно низька ціна в Україні. За останні майже 4 роки ми запитали людей, чи запасаються вони зеленими, допоки він здешевів.
Ми на цей долар не звертаємо уваги, тому що в нас пенсія не для долара. Так як я отримую зарплату в доларах, то, звісно, я від цього страдаю, як чоловік. Ну, трачу я ці долари ж здесь, в Україні. Поэтому, как бы, есть какие-то такие переживания, чтобы дальше не падал. Чем человек независимый на самом деле от иностранной валюты, тем лучше. Лучше, чтобы укреплялась гривна и все, и чтобы человек зависел от нашей национальной валюты. Курс доллара низкий, должно настораживать, тем более на фоне растущих цен. То есть вот либо цены растут и искусственно удерживается доллар, либо сжигаются золотовалютные запасы. Пані Оксано, як ви вважаєте, з чим зв'язане таке падіння долару і що чекати громадянам України? Все ж таки зростання, бо, як ми знаємо, в бюджеті там зовсім інші цифри щодо долара закладені в цьому бюджеті. На цей рік поточний, що зараз минає, було, наскільки я пам'ятаю, 29 з копійками закладено, а на наступний там 27 з копійками закладено. Це означає, що є позитивна тенденція. Але як дуже добре сказав один з опитуваних громадян, що, в общем-то, по фігу нам той ваш долар. Ви дивіться, ціни ростуть. Да? Якщо вже ціни долар... в гривнях ростуть. Якщо вже парадокс. Долар падає, ну, то, а ціни то ростуть. Логічно було б, що якщо навіть тут якісь експортери, що завезли з-за кордону, да, вони завезли по 28, ну і що тепер? Треба продавати таким чином, що по 24. А з іншого боку, ну для них це теж ну, така досить недешева тенденція, тому що вони не окупаються цими своїми закупками закордонними і не можуть їх продати. І ще тут ще момент такий, мені здається, дуже важливий, що так насправді говорити про те, що Україна не прив'язана до валюти іноземної, це абсолютний волюнтаризм, тому що це країна, яка монументально сидить на американському доларі. І коли, наприклад, почалися оці всі моменти розмов нашого президента з американським президентом, дуже багато фінансових аналітиків так присіли і вуха собі отак от до голови прижали, тому що вони розуміли, що може бути зворотня тенденція, може це довести до того, що долар дуже високо скакне. Я читав думку доволі поважних економістів, експертів, які вважають, що те, що зараз відбувається падіння долару і таке штучне укріплення гривні, пов'язано з тим, що ще за часів Порошенка пані Гонтарева, Маркарова разом з відомими міжнародними фінансовими спекулянтами вони повидували фінансову піраміду ОВДП, облігації внутрішньої позики. І під високі шалені відсотки, під 17-19% розміщували, коли в світі 2-3% – це вже успіх отримати прибутку. Під ці висотки річні величезні розміщували ці облігації внутрішнього позику, які скупили міжнародні фінансові спекулянти. І от за рахунок цього потоку викупу ОВДП, цієї фінансової піраміди, сюди йде тверда валюта, яка обесцінюється, тому що її стає забагато. Да? І так само, я думаю, що поступають через певні канали в переддень розпродажу української землі, відкриття ринку землі, сюди гроші, валюта тверда для викупу нашої української землі. І ми це теж повинні розуміти, ці загрози. Ким конкретно викуп української землі? А ви що не знаєте, що у нас працює багато і американських, і китайських корпорацій, які викупили наші агрофірми, агрохолдинги. На 49 років фірма, оренда. Та же фірма Кернел, вона вже там сотні тисяч гектарів землі в своїх руках, да, американська, зібрала. І вони тільки чекають моменту, щоб це легалізувати, і щоб ця земля з орендною стала їхньою приватною власністю. Як ви вважаєте, долар буде зростати? Що чекати громадянам України? І як реагувати? Ну, це спекулятивний момент, розумієте? Нам борги МВФ віддавати ще до кінець року. Це спекулятивний момент. Таким чином понижується штучна ціна долара, штучно укріплюється гривня. Я думаю, що це типова фінансова піраміда. Рано чи пізно вона впаде, і тоді буде стрімке зростання долара до гривні. І зверніть увагу теж на які фінансові спекуляції. Коли нам кажуть, коли ми питаємо власників мереж автозаправок,
Чому у вас весь час зростає ціна на паливо, на бензин, на диспаливо? Вони кажуть, а тому, що ми завозимо за кордону, і у нас ціна прив'язана чисто до долара. А зверніть увагу, долар вже на протязі півроку падає, і практично ціна на заправках тримається, да, та сама. Знизили на 2-3 копійки, і ні одна, вибачте, падла не збирається знижувати ціни. Тобто це значить, нам вішають машину на вуха. Угу. Насправді це більш складні економічні процеси, в тому числі за рахунок таких спекуляцій. А як ви можете прокоментувати, що чекати нашим телеглядачам? Скуповувати долар, якщо в них є на це гроші, чи просто чекати якоїсь позитивної новини? Треба, як завжди кажуть економісти, розкладати яйця по різних кошиках і тримати в трьох різних валютах. Ну, да, це було б ідеальний варіант. Да, це такий долар, тут євро, а тут українська гривна, тому що ну, кожен раз ти ж не набігаєшся до обмінника. А ще зауважте, у нас війна з Росією, чи там конфлікт вже шостий рік, в кожному обміннику є російський рубль. А ти спробуй якусь європейську валюту, там якийсь, наприклад, злотий чи чеську крону обміняти, ти оббігаєш, взагалі, по півміста, щоб знайти такий обмінник. От це як взагалі? Логіка якась є в цій от, прив'язці економіки до політики і до нашого курсу? Дякую. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політолог Оксана Білякова і та народний депутат попередніх скликань, експерт з питань соціальної політики Андрій Павловський. Дякую за змістовну розмову, а з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.